Радіо 100FM оголосило бойкот російським виконавцям, які підтримують загарбницьку політику Путіна. Буковинська хвиля долучилася до акції найбільших радіостанцій України, очистивши свою музичну базу від пісень багатьох поп-співаків із Росії. Нам особливо багато прибирати не доведеться, тому що ми позиціонували, власне, українських виконавців. І в нас, якщо звучить навіть російськомовна якась музика, то це все одно виконавці з України. Звісно, що тих артистів, які підтримують Україну, зокрема Земфіру та Машину Времені, слухачі будуть чути на 100FM і надалі. А до Дня Незалежності радійники підготували музичний сюрприз. 24 серпня в ефірі лунатиме лише українська музика. Вплинути на плейлист може кожен слухач. Долучайтеся до нашої спільноти ВКонтакті, на Фейсбуці, пишіть свої улюблені пісні українською мовою українських виконавців, і ми зробимо разом чудовий ефір української музики.